Я був на острові Тенеріфа. Це Канарські острови. Це тоді ви нам не підходите, ідіть додому. Та я, типу, 5000 кілометрів подолав, щоб до вас сюди приїхати. Армія це не тільки про я начальник, ти дурак. Зарево, як Білгород, горить. На жаль, ще не так, як ми хотіли. Ну, Бахмут це про постапокаліпсис такий. Російська артилерія просто в попіл все стирає, і тактика м'ясних штурмів є таке: тут або ми. Або вони. В Бахмуті не може бути так, як у Львові зараз. А от у Львові, як в Бахмуті, може бути. 24 лютого минулого року, коли люди масово в чергах стояли на кордонах на виїзд з України, Олексій, перебуваючи в іншому кутку Європи, почав свій шлях в Україну. А вже за декілька днів добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Олексію, перед тим, як почати говорити про війну, розкажи про себе, ким ти був до повномасштабного вторгнення, чим ти займався і який стосунок до армії ти мав. Так, власне, до початку повномасштабного вторгнення, почну так з крайнього питання, так, я закінчив в 21-му році кафедру підготовки офіцерів запасу Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Був офіцером запасу, молодшим лейтенантом запасу, а в цивільному житті я був студентом, вчився на першому курсі магістратури в університеті Франка, власне. І та чим займався? Займався грантовими різними проектами, пов'язаними з війною, в співпраці з UCF, це університет Центральної Флориди. І паралельно був студентським лідером, головою студентського самоврядування Львівського університету до травня 22-го року. Пригадаємо 24 лютого. Скажи, за яких обставин, де і коли ти застав всі ці жахливі новини? Яка була твоя перша реакція? Які взагалі були перші думки? Так, коли це все почалось, трошки така передісторія. Я, власне, був на відпочинку, коли все почалось. Я був на острові Тенеріфа. Це Канарські острови, це біля 5000 кілометрів звідси. Це перша моя така планова відпустка за багато років вийшла. І ту зіпсували ми. От, і, власне, за день до того моя тоді ще дівчина, тепер вже дружина, вона вночі прокидалась від того, що у нас під вікнами були сміттєві баки. І кожного ранку, десь в районі 5-ї ранку, сміття це забирали з величезним грохотом. І вона мене до того будила, я не чув якось це зовсім. А безпосередньо 24 лютого я прокинувся від цього грохоту. Прокинувся, вона каже: бач, я ж тобі казала. Я прокинувся, думаю, так, ну окей, ладно. Закрив вікно, встав, думаю, треба піти вмитись. Пішов з телефоном. І якраз так вийшло, що на Тенеріф це було ще там ранній-ранній ранок, та в Україні вже почалось повномасштабне вторгнення. Це вже була перша година повномасштабного вторгнення. І не знаю, так співпало, що цей грохот сміттєвих баків співпав з тими ракетними ударами, які почалися в Україні. Ну, десь так я це все дізнався. В першу чергу я задзвонив своїй мамі. Я сам з Нікополя родом. От, задзвонив мамі, спитав, як вона, що вони, тому що це не так далеко від окупованого Криму. Ось. А далі вже настав момент думати, навіть не думати, а шукати можливості, як повернутися, тому що ще перед повномасштабним вторгненням, коли я тільки залишав Україну, я сказав, що в будь-якому випадку повернусь, щоб мені цього не вартувало. І, відповідно, далі мої дні відпустки були пов'язані з тим, що я чекав свій літак в Відень, а далі вже шукав варіанти, як з Відня дістатися в Україну. Чи вірив ти взагалі, що почнеться війна і що вона буде саме такою, настільки повномасштабною, настільки жахливою і з такими масштабами руйнувань? Сфера моїх зацікавлень ще до повномасштабного вторгнення – це була аналітика, пов'язана, зокрема, із питанням реінтеграції тимчасово окупованих територій, питання, пов'язані безпосередньо з війною. Тому я очікував, що це може статися. І тим паче ми бачили ті сили і засоби, які накопичила Російська Федерація на кордонах з Україною. Але, певно, як і більшість людей, я не міг уявити, що це буде настільки широким фронтом, настільки масштабно, і що це буде стосуватися не тільки тоді ще операції об'єднаних сил або там Херсонської області, а що це, зокрема, буде стосуватися Київської області, Чернігівської, Сумської області, міста Харків. От в цьому плані я не очікував. Хоча як людина, яка вже мала певний військовий фах, як людина, яка багато років займалася військовими вишколами, на яких ми говорили про те, що війна буде, то, певно, я очікував і знав, що це станеться, просто не знав, що це станеться, коли я буду у відпустці. І розкажи про свій шлях до військкомату, коли ти прибув в Україну, як розгортались твої події, які були твої дії перші?
Я повернувся в Україну, якщо не помиляюсь, 27 лютого, дуже-дуже-дуже рано зранку. Це була електричка, на якій біженці виїжджали в Перемишль, і безпосередньо вже з Перемишля я прибув до Львова. День у мене був акліматизації, я вирішив частину справ в університеті, і вже на наступний день, чи 28 лютого, чи я приїхав 26, чесно, вже не згадаю. Ну, на наступний день я вже пішов в військкомат. Звичайно, військкомат — це були величезні черги, це були мішки з піском, ну, тобто всі накіпіші. Я звернувся в військкомат, прийшов в кабінет обліку офіцерів запасу, прийшов, а мене спитали, а чого ви прийшли? Я кажу, ну, та я, типу, офіцер, служити маю. Він каже, ви по мобілізації? Я кажу, та я не знаю. Він каже, ну, ви в оперативному резерві першої черги. Я не був в ньому. Кажу, та ні. Каже, ну, тоді ви нам не підходите, ідіть додому. Я думаю, та я, типу, 5000 кілометрів подолав, щоб до вас сюди приїхати. І в підсумку мені кажуть, ну, там формується якась там ТРО, от ідіть там, дали мені адресу, контакти, ну, їдьте туди, там розберіться. І в той же день я приїхав на зазначену адресу. Це якраз був день, коли починали формувати 125-ту окрему бригаду територіальної оборони міста Львова. І от потрапив безпосередньо в цей підрозділ в ті дні. І от з того часу і донині несу службу в 218-му батальйоні ТРО, 125-ї бригади ТРО. Тобто на початку ти не планував вступати саме в тероборону, тобі було цікаво просто вступити до ледь збройних сил? Так, я коли повертався в Україну, я мав знайомих в різних підрозділах, зокрема і в наших, львівських, та, це і 24-ка, і 80-ка. Я шукав варіанти, де себе знайти, але якщо ви згадаєте той попит, який був, ну, майже неможливо було потрапити в такі бригади. І вони були і багато місяців потім лишались там по 10 людей на одну вакансію. От, і я намагався потрапити хоч кудись, а долею випадку потрапив в територіальну оборону. Тобто ти був один з перших добровольців бійців 125-ї бригади, саме коли вона тільки почала формуватися? Ну, я думаю, один з перших сотень, які були тоді. Та, бо я і мої побратими, багато хто з нас так само хотіли хоч кудись потрапити, бо відчували, що, ну, мають бути не тут, а мають бути там, мають бути причетними до цього всього. До речі, як тільки Олексій прибув до України, він заночував у мене вдома першу ніч, тому що я тоді жив біля вокзалу, і залишив мені ось таку тушонку, таку бляшанку з м'ясом. Розкажи історію взагалі, як вона опинилася в тебе, а потім в мене. Та, ну, це, власне, історія перших днів війни, і коли говорили, що в Україні вже там закінчуються продукти, ну, ця масова паніка, та, яка торкнулася всіх, зокрема і мене. І коли я прибув в Перемишль, я мав декілька годин. Звичайно, я, як будь-який українець, пішов в бідрянку і набрав консерв, яких тільки міг, бачив, на що мене вистачало грошей, тому що я знав, що я піду далі воювати, і знав, що, ну, консерви — це річ необхідна. Та, і потім вже, коли повернувся до Львова, я зрозумів, що все не так критично. І, власне, вдячність, та, за ту ніч, бо це була дійсно шалена ніч. Я дуже довго чекав ту електричку, тому що вона запізнювалась, тому що було забагато біженців. Я прибув, я пам'ятаю, що з першої чи другої ночі, комендантська година, початок війни, дійсно, ми тоді заночував, переспався до ранку і вже пішов далі, вже додому. Та, тому от, це свідок перших днів війни. Та, хай польський свідок. І у мене досі частина, певно, тих тушонок ще лежать, тому що, ну, будемо відверті, польські тушонки не такі смачні, як українські. Звернув увагу, термін придатності на цьому м'ясі – це 28 липня 2023 року. Ми з Олексієм маємо таку ідею разом з'їсти її вже після нашої перемоги, тому будемо сподіватися, що ми з'їмо ще її, поки вона буде придатною до вживання. Так, як показує практика вживання продуктів, в принципі, плюс-мінус 3 місяці – це не так погано, але будемо сподіватися, що війна закінчиться. Тому ми обов'язково з'їмо після нашої перемоги. Отож, скажи, як почалась твоя кар'єра військового вже після повномасштабного вторгнення? Які етапи ти проходив? Що було далі після того, як ти приєднався до лав Збройних сил? Перше, напевно, що було, це етап прийняття, тому що, і певно, на вишколах, коли я готувався, і мої очікування навіть з результатами військової кафедри, вони були трохи інакшими, а я потрапив в новосформований підрозділ з нуля. І це стосувалося не тільки батальйону, але, в принципі, роду військ, та? Бо сили ТРО були створені тільки 1 січня 2022 року. От, тому, відповідно, ну, коли все, що формується з нуля, це складно. Тому, так, я почав на посаді командира стрілецького взводу, причому був ним аж до моменту виїзду зі Львова.
От, почав працювати з хлопцями, з людьми. Ну, у мене був певний досвід роботи з людьми, тому було не так складно. Але все-таки, ну, контекст армії, контекст війни накладає своє. І у мене дуже різні люди були в підрозділі. Це і мої колеги-студенти, та, яких я так само з собою притягнув, яким там по 20 років. І там до дядьок, яким там за 50-60 років, які мають дітей, онуків. І абсолютно добровільно прийшли захищати далі Україну. І ти відчуваєш цю різницю, коли ти потенційно спілкуєшся не просто там як з татом своїм, а як з дідусем. А ти маєш цій людині давати накази, і ця людина має тебе там слухати. І ти вже розумієш, що армія – це не тільки про... Я начальник, ти дурак, це наказ, ти його виконуєш, а має бути підхід до людей. Не треба переходити межу, субординація має лишатись. Але коли ти комунікуєш з людьми, дуже часто якісь речі, коли ти по-людськи, по-простому пояснюєш, це буде набагато більш ефективно, ніж коли це буде просто дурним наказом віддано. Хоча не завжди це працює, особливо в умовах не просто армії, а в умовах бойових зіткнень, в умовах війни. Про львівську тероборону. Наскільки я знаю, перший період вони перебували ще десь тут, на заході України, ймовірно, і в нашій області. Але згодом, здається, в квітні перші вже підрозділи почали перекидати на схід. Скажи, як складалась справа конкретно в тебе? І, ну, можливо, ти можеш назвати локації, да, які саме дії, які саме завдання ви і де виконували? Власне, у Львівській області дві бригади територіальної оборони. Одна – це та, що була створена ще... В січні місяці, це 103-я бригада ТРО, дійсно хлопці були більш підготовлені, і там були і контрактники ТРОшні, да, в резерві. І вони та, в районі Великодня вони вже висунули зону виконання бойових завдань на Луганщині. Власне, бригада 103-я і далі лишається в районі виконання бойових завдань. Вони нікуди не повертались з квітня місяця. От. Те, що стосується нашої бригади, то ми були створені в кінці лютого, в березні місяці, і довгий етап самого формування, підготовки. І в червні місяці ми вибули на схід, тоді ще на Слобожанщину, в Харківську область, де наша задача була працювати на другій лінії оборони, відповідно проводити стабілізаційні дії, слідкувати за порядком комендантських годинок. Ну, тобто такі, я не скажу, що правоохоронні функції, та? Але треба присутнім бути на тій глибині оборони, тому що це прикордоння, це набагато ближче, ніж здається, для російських танків, так, і враховуючи той досвід, який був до того на Харківщині, а на той момент частина Харківщини була окупована, значна частина, і точились бої під Харковом на півночі від самого міста, то, власне, нам треба було там бути. Далі, за наказом, ми вибули на схожі дії в Сумську область. Далі мали досвід на прикордонні в Сумській області, в стабілізаційних дій так само і оборонних. І далі вже безпосередньо в січні місяці відправились на Донеччину, де перебуваємо. Говорячи про тероборону, насправді це таке відносно нове. Ну, вже, звичайно, після року війни не нове, але рік назад це було щось нове для більшості українців. От як ти можеш пояснити особливості роботи військових саме в підрозділах тероборони? Чим вони відрізняються, грубо кажучи, від там якихось штатних підрозділів ЗСУ? Ну, тут є декілька елементів. По-перше, це певно, що люди, але тут нема великої різниці, тому що якщо люди прийшли добровільно, то їх мотивація є високою незалежно від того, чи це сили територіальної оборони, чи це десантно-штурмові війська, чи морська піхота, ну, будь-який інший підрозділ. Тому це, певно, залежить від того, чи люди прийшли добровільно, чи все-таки по мобілізації. Бо можу сказати з власного досвіду, що ну, різниця є в мотивації людей, в бажанні підготовки людей є. А те, що стосується оснащення, то батальйон територіальної оборони донедавна це були стрілецькі підрозділи з мінімальним кількістю важкого озброєння. Комплектувалися батальйони ТРО зазвичай за залишковим принципом, тому все новітнє озброєння воно зазвичай потрапляло або в ті батальйони ТРО, які з самого початку були, і в бригади, які з самого початку брали участь у війні, як Харківська ТРО, Київська ТРО, так? Тобто підрозділи, які з першого дня брали участь в бойових діях. І тільки далі це вже там доходило до нас, до підрозділів, які тільки долучалися до того всього процесу. Зараз вже відбувається реформа територіальної оборони, змінюються штатні розписи батальйонів, додаються механізовані роти, додаються танкові взводи. Тобто, відповідно,
ТРО вже перетворюється зі стрілецьких підрозділів в так звані мотопіхотні підрозділи. Говорячи про ваше перебування на Харківщині, можливо, ви можете назвати, які саме райони, міста, де ви перебували, які саме завдання виконували, і взагалі, як ти пам'ятаєш цей етап свого життя і свого бойового досвіду на війні? Я б сказав, що цей етап я б назвав злагодження, тому що все одно жити в казармі у Львові і жити не один місяць в колективі тісному на сусідніх койках – це своє дає. Дає свої мінуси, свої плюси. Тому я б сказав, що це етап злагодження, етап дуже тісного знайомства і етап первинного побратимства, я б так сказав. Безпосередньо задачу ми виконували в Богодухівському районі, в тому регіоні. І там був не тільки наш батальйон, але й наші побратими так само з нашої бригади, які виконували задачі безпосередньо на самому прикордоні. Ми прикривали їх. Суть задач зводилась до того, щоб там був порядок. Тому що різно могло бути. Могли бути диверсійні групи, їх не було, але все-таки треба було сили оборони тримати в тонусі, тримати поруч з лінією з розмежування, з лінією державного кордону, тому що ми знаємо, як веде себе наш підступний ворог, Російська Федерація, і те, що можна очікувати всього і навіть найгіршого. Тому, власне, наша задача основна була – це просто слідкувати за тим, щоб там була тиша, спокій, порядок. І у випадку, наприклад, прольоту безпілотних літальних апаратів, ми відпрацьовували по ним з крилатими ракетами. Тобто прикривали ту вже умовно другу лінію, яка є безпосередньо від лінії розмежування і від лінії державного кордону. А якщо про Сумщину, я так розумію, завдання ви виконували плюс-мінус одинакові, але наскільки близько це було до кордону і чи було це більш небезпечно? Перший етап – це не було близько до кордону і, в принципі, це було неподалік від Сум. А другий етап не дуже довгий, але там ми були на самому прикордоні, тобто це буквально там кілометр і вже російське село. Ти коли вночі проїжджаєш, це дуже контрастно, тому що українські міста, села і селища на лінії розмежування, на лінії державного кордону, вони не світяться. Немає освітлення. І для мене був певний шок, коли я повернувся зі сходу сюди, коли ти бачиш, що нічого собі в містах може щось світитись. А росіянині, у них війни нема, тобто на прикордоні дуже сильно видно, як заріво, як Білгород горить. На жаль, ще не так, як ми хотіли, тільки ліхтарями, але дуже сильно видно ці промені. І те саме було з селами на прикордоні. Тобто ти дійсно бачив вдень, в бінокль можна було побачити переміщення і, зокрема, особового складу противника, який там перескакував туди-сюди по селу від почти до магазину і тощо. Місцевих можна було побачити. Просто відстань була така, яка там не дозволяла вести вогонь. І питання, наскільки є зміст вести вогонь в тій ситуації, але звичайно, ми були готові відбивати відсіч ворога і виконувати накази, якщо б вони були. Чи можеш ти пригадати якісь історії, чи то з Харківщини, чи то з Сумщини, які тобі запам'ятаються на все життя або просто надовго за час твого перебування там? У нас була легендарна історія, коли ми на вантажівці ГАЗ-66, ми поїхали на річку. Там річки такі дуже маленькі, вузенькі, і повертались назад іншою дорогою, тому що вирішили випробувати машину, вона якраз була тільки з ремонту. І ми залетіли в канал іригаційний. І намагались потім виїхати, намагались викупати ту машину, це було літо. І ми роздягнулися ще там до трусів з тими лопатами, а це поруч річка, болота і дуже багато комарів. В підсумку ми її так і не змогли дістати. Ми звернулись там до, не пам'ятаю, чи то фермери були, чи хто. Там є багато газовидобувних компаній, і там у них були ескаватори, щоб ескаватор витягнув безпосередньо нашу машину. І ми тоді реально до півночі намагались ту машину витягнути, так і не змогли, витягнули тільки за допомогою техніки. Приїхали з річки, відпочивши, повністю в бруді, абсолютно покусані комарями. І у мене, певно, сліди від тих укусів лишились потім ще місяця на два, напевно. Але це, знову ж таки, про взаємодію, про комунікацію, про те, що ви розумієте, що у вас є трапила ситуація, і треба щось з нею робити. І ви оце щось намагаєтесь згенерувати. Потім ми покликали ще хлопців, щоб відкопати, але просто місце було не те. І, певно, такі історії про взаємодію, не про саму війну, а про людей на війні, це те, що запам'ятаються, пов'язане, на жаль, з колегами, які вже загинули.
Тобто ті речі, які тобі тоді здавались дріб'язковими, ти зараз можеш згадати якусь історію там, чи коли ви там шукали альтернативні дороги, по полю їхали на тому Т4-му, коротше, просто несли, стояли пилюки така, що ти хоч чимось намагався закрити обличчя, щоб хоч бачити дорогу, а водій несеться там на швидкості 90 км на годину по тому полю, а там так само яри. О, тобто якісь такі моменти, ну, я б сказав, що вони такі дуже хлопчачі, та, дуже часто, несерйозно військові, але вони пов'язані з військовою службою, і ну, сьогодні в день ти там дурієш, та, а ввечері ти вже виїжджаєш, тому що там чи проліт безпілотного літального апарату, чи якісь активізація ворога на прикордонні, та, і можливий наступ, і ти вже не просто там молодий хлопець, який там якоюсь фігньою займаєшся, а ти вже розумієш, що на тобі є певна відповідальність, на твоїх людях є певна відповідальність, і ти вже знову військовослужбовець. Я б сказав, що це такий певний дитячий табір для дорослих. До речі, як ставились місцеві жителі і на Харківщині, і на Сумщині до вас? Можливо, теж були якісь цікаві історії з ними? Насправді, люди — це те, чому я завдячую цій війні. І це стосується якраз і місцевого населення так само, не тільки військовослужбовців, тому що староста села, поруч з яким ми базувались, це прекрасна жінка, яка допомагала ще з перших днів війни військовослужбовцям, тому що безпосередньо з того району військовослужбовці, зокрема 93-ї бригади, вони працювали в районі Охтирки, і вона там допомагала активно, щоб трофейну техніку ховати в селі, і там майстри з того села, тракторної бригади ремонтували ту техніку. Тобто людина, ну, максимально проукраїнська, і яка намагалась допомогти всім, чим тільки можна. Починаючи від пиріжків, та, які вони там робили разом з громадою, ну, тобто, фактично вони казали, просто давайте нам продукти, ну, все інше ми зробимо самі. Але там не до доставки, та, які так само допомагали нам, ну, з якимись дрібними такими побутовими питаннями, але які виникають у тебе у Львові, і тобі, ну, незапарно їх вирішити. А якщо це питання виникає десь в глибині Харківської області, до районного центру їхати там, ну, порядку години-півтори, та, то це певні складнощі викликає. І тому, ну, ставлення було дуже хороше, я б сказав, що це було в більшості випадків, і на Сумщині так само. На Сумщині ми були там, де була російська окупація, і ми чули, що розповідали про окупантів, і, ну, люди зовсім по-інакшому сприймають українську армію, тому що вони знають, як воно було до, як воно було після. Звичайно, ну, різне буває, так, і є потенційні колаборанти, і всі про них знають, але це, ну, я б не сказав, що це навіть 10% від місцевого населення. Тобто від людей тільки позитивне враження, тільки позитивні емоції. Українські люди круті. Круті не тільки у Львові, на Київщині, на Дніпропетровщині, але, зокрема, і в прикордонних регіонах, де, здавалось би, у них є там купа родичів, знайомих на тій стороні. Але, ну, вони обрали свій шлях, вони обрали позицію України, і вони є українцями 100%. Ну, до речі, про колаборантів, принаймні на тій місцевості, де ти був, який, на твою думку, в них мотив? Чи вони це робили за гроші, можливо, чи в них дійсно була якась ідеологічна мотивованість? Чому вони були такими? Я думаю, що і перше, і друге. Ну, дійсно, є ті, для кого це питання ідеологічне, та, для кого там Совєтський Союз, оця вся тема, там, братні народи. Не обов'язково. Це залежить від виховання. Такі люди бувають і там, ну, 40+, тобто не обов'язково, що це прям там пенсіонери. Є фактор грошей, дійсно, нема роботи, і для людини не принципово, як ці гроші заробляти. Тобто це ж те саме про людей, які займаються тим, що продають там, не знаю, самогон якийсь, та, чи наркотиками займаються. Їм, в принципі, їм байдуже, ну, вони просто заробляють гроші. Тому я б сказав, що там присутній перший і другий фактор, але все-таки те, що ці люди є в меншості, і вони є маргіналами, навіть всередині своїх невеличких там сільських колективів тощо. Але, ну, що мене дивувало і дивує, те, що про цих людей знає і Служба безпеки України там в Харківській області, і з ними нічого не роблять. Або роблять, просто ми про це не знаємо. Та, і це не є моє повноваження. Але, звичайно, ну, ми знали про таких людей, ми контролювали ці всі процеси, і дійсно, ну, були моменти, коли і затримували, зокрема, тих людей, які могли бути коригувальниками тощо. І передавали вже відповідно в правоохоронні структури, та, які далі займались дознанням, скажімо так. Місто Бахмут. Скажи, коли ти туди потрапив вперше і взагалі які асоціації в тебе виникають з цим містом? В Бахмуті я опинився в перший раз, це був кінець січня. Потім на довший період часу це було безпосередньо в лютому. І, певно, Бахмут — це про
постапокаліпсис такий, коли, ну, ми всі, я думаю, бачили різні серіали, там, зокрема там і «Ходячі мерці», да, коли порожні міста, але от ніби от-от і було життя, тільки тут ще й частина будинків зруйнована, принаймні в центрі Бахмуту, де нема ще близьких боїв таких. І оце перші такі відчуття, які виникають, це дійсно це постапокаліпсис, але знову ж таки Бахмут – це про людей. Це про людей, про яких ти бачиш там на місці місцеві, які не виїжджають. Хтось принципово, та хтось просто не може, бо там доглядає, наприклад, за старими батьками, дідусями, бабусями. Це, звичайно, Бахмут – це про військових, які там. І коли говорять «фортеця Бахмут», то знаєте, що це взагалі не про стіни, це про людей, які там, які, як писав один наш спільний знайомий, на межі і за межею, та це, власне, про Бахмут, про людей там. Сталевиті. І я дивлюсь іноді, якщо є можливість, якісь там документальні фільми зараз про Бахмут. Ну просто цікаво, як не військові на це все дивляться, журналісти, та. І от споглядаєш, і насправді розумієш, що ну, камера це все так не передає. І коли я комусь знайомих розказую про сам Бахмут, мені можуть казати, блін, ну це важко уявити, і я от можу сказати, що це не треба уявляти. Тому що здоровій людині не треба уявляти, що таке є війна. Ну, для цього є військові. Треба бути готовим. Треба не розслаблятись. Ми ще не перемогли, ми перемагаємо. І очевидно, що переможемо, але ми ще не перемогли. І треба бути максимально мобілізованими. Тому, певно, для мене Бахмут – це запах постійної пожежі, це люди. І це величезне місто, яке зараз напівпорожнє, і яке квартал за кварталом щодня знищується, але водночас, яке не перестають обороняти надзвичайно хоробрі люди, які хтось з 14-го року та, знає, що таке війна, хтось знає ще раніше з миротворчих операцій воїн ще там 90-х років, а хтось, хто там потрапив буквально тиждень тому в Бахмут, і, але не менш героїчно боронить цю землю, і я б сказав навіть не тільки землю, але й своїх побратимів. Тих, хто справа, тих, хто зліва. Як можна оцінити взагалі масштаби руйнування Бахмута? Чи можна якось порівнювати з Маріуполем, з Волновахою, яка, по суті, також була вщент зруйнована? Нещодавно ми бачили світлини з Мар'їнки під Донецьком. Тобто, ти був там, скажи, на що зараз схоже це місто? Як справи, до речі, з продовольством? Тому що все одно декілька тисяч людей залишається цивільних. Як там зараз? Стосовно руйнувань, то те, що стосується передмістя, де точаться бої, бо я все-таки нагадав би, що в самому Бахмуті, в центрі міста боїв нема, вони йдуть в передмісті, вже в перших будинках самого міста, там від дачних кооперативів тощо, то все залежить від будівель. 5-9-поверхівки, вони будуть триматись до кінця, вони падають тільки після дуже інтенсивних обстрілів, авіабомб, тоді вони завалюються. А так, в принципі, це такі величезні такі скелети та цивілізації. І ну, я думаю, що у кожного з нас в місті були такі певні заброшки або недобудовані будівлі. От, власне, десь так воно виглядає. А те, що стосується менш капітальних будівель, тобто приватний сектор, гаражі, ну, російська артилерія просто в попіл все стирає, і все, що лишається, це гори будівельного сміття. Ось, тобто, я, ну, мені важко порівнювати, я не був ні в Волновасі, ні в Маріуполі, але ну, ворог не зупиняється, і він взагалі не рахується з тим, що є місто, нема міста. Тобто просто тактика вогневого валу, просто стерти все, щоб не було за що закріпити, за якусь стіну, і щоб сили оборони були змушені відходити на більш вигідні позиції, щоб там прийняти бій. Стосовно того, що ти безпосередньо в епіцентрі бойових дій був в Бахмуті, ти тримав певні позиції, наскільки я розумію. Звичайно, з того, що можна казати, розкажи про цей свій досвід. Можливо, якісь емоції, відчуття. Я розумію, що, в принципі, всім людям страшно, коли вони кажуть, що це ненормально, не боятися такого. Розкажи про цей свій досвід і як ти це запам'ятаєш? Це, певно, найбільш такі жахливі речі, які можуть трапитися людиною, це війна. І для мене це не виключення. Попри те, якби ти не був морально готовий, то дійсно тобі страшно завжди. І з кожним боєм цей страх не притуплюється, на щастя, тому що страх – це про увагу. Це коли ти чуєш щось і ти реагуєш. А на війні дуже важливо чути і бачити. Тому що коли наступає ніч,
то і в тебе, наприклад, розрядився тепловізор, то все, що в тебе є, це твої очі і твої вуха. І повірте, це цього достатньо для того, щоб чути все, що відбувається там на відстані 15, 20, 30 метрів від тебе. Тому я сказав би, що це дуже страшно, але якщо поруч люди, в яких ти впевнений, то ти можеш іти на будь-яку авантюру, і в принципі це не страшно. Головне не піддатись паніці, тому що це жахливо, коли насправді все не так погано, але паніка, якщо вона ще стає колективною, її дуже важко приборкати. А так, якщо є люди, в яких ти впевнений, і в тебе є більш-менш нормальні позиції, да, за долею випадку, чи ну, як воно так сталося, то, в принципі, там можна тримати. Я не був учасником безпосереднього там, контактного стрілецького бою, да, взаємодіяв і обстрілював ворога, який штурмував сусідні позиції, але так, щоб там сам на сам з ворогом я не зустрічався, проте ну, стрілецький бій був. Зазвичай бій зводиться до того, що ти сидиш під обстрілами, коригуєш нашу артилерію і міномети, якщо вони працюють, і все. Ну, тобто, а далі, можливо, зранку відбувається штурм, який або результативний, або нерезультативний для ворога. І це все, як день бабака, день за днем продовжується в різних кварталах, в різних районах. На жаль, ті позиції, де був я, сили оборони їх вже залишили, відійшли на більш вигідні позиції. Це було за річкою Бахмутка. Ось, і мені треба ще туди повернутися, бо в мене там ще катілок лишився. От. А так, да, на жаль, вже ті позиції не наші, але ну, ті стіни врятували не одне життя. На жаль, і не одна людина загинула в цих стінах, але і треба нам, певно, завдячувати тому спадку радянському, та, з тими монументальними будівлями, навіть ті панельки, ну, вони тримають дуже гідно удар. Єдине, що, звичайно, якщо прямий приліт чи міни 120, чи снаряду артилерійського, чи танкового снаряду, то будинку буде тяжко. А все, що прилітає поруч, то панельки витримують. З твого досвіду, скажи, як воює ворог саме на цьому напрямку? Тому що в нас, на жаль, просочуються якісь наративи недооцінки ворога, якогось, можливо, ну, тобто те, що не збігається з реальністю. Хто там воює для початку? Тому що ми найчастіше чуємо про ВВК «Вагнер», і чи є там якісь інші регулярні, можливо, підрозділи російської армії? І що ти можеш відзначити, як воює саме ворог на Бахмутському напрямку? Можу сказати те, що ворог навчився воювати однозначно. Звичайно, всі роблять помилки, зокрема і Російська Федерація, і окупаційні війська. Але ворог навчився воювати, не варто його недооцінювати, це 100%. З тої сторони є ідіоти, зеки, наркомани, є. Але є і спецура. Ми бачили, як працює спецура російського десанту. В принципі, ті сили, які є в Бахмуті, вони дуже різні. Там є і Вагнер, є і десант, є і мотострілецькі підрозділи Російської Федерації, і з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей мотострілецькі підрозділи, дивізії, які підтягуються. Тобто все залежить навіть від вулиці, не те, що від частини міста, а від вулиці, все, що там відбувається. От. Але ну, ворог має достатньо артилерії, має достатньо снарядів. Іноді має навіть достатньо мотивації для того, щоб боротись. Проте, ну, на відверто якісь, я б не знаю, ну, я б сказав, що це самогубство, да? А якісь дуже авантюрні речі, часто вони не йдуть і вистачає перших пострілів для того, щоб ворог злякався і відійшов. Ну, безпосередньо у нас так було, коли почався штурм нашої позиції. Достатньо було однієї черги з автомата, щоб ворог відступив, і вже поки ми були на позиціях, вони не лізли, бо вони знали, що там хтось є. От хто зазвичай лізе у цю першу чергу? Я так розумію, ти кажеш про зеків, вагнерівців, про якихось наркоманів. Я так розумію, їх відправляють як на штурмове м'ясо, можна сказати. А більш боєздатні якісь, вони сидять в тилу якось. Я не можу сказати, бо я не маю такого рівня доступу інформації, бо я всього лиш лейтенант, та? Але ну, дуже по-різному. Буває таке, коли дійсно це там тактика м'ясних штурмів, є таке, досі застосовується. Буває тактика, що навпаки заходить маленька група в 4-5 людей просто і починає відпрацьовувати, штурмувати, а за рахунок того, що ми дезорганізовані, наприклад, після артилерійської підготовки, люди губляться, бо все-таки там, я не є професійним військовим, і багато моїх побратимів так само. Хтось може розгубитись, і ворог цим користується. Тобто це дуже по-різному і залежить від ділянки. І десь є, де ворог показує майстерність, я б навіть так сказав, військову, бо все-таки спеціалісти ЧВК «Вагнер» — це люди, які воювали вже багато років в Африці, воювали на Донбасі з 2014 року, і вони вміють воювати так само, як і наші військовослужбовці, які мають багатий досвід військовий. Тому все дуже індивідуально, дуже від випадку залежить, і, певно, від твого локального командира на позиції, тому що
ну, питання кадрів, воно дуже, дуже, дуже сильно вирішує як з тої, так і з нашої сторони. Чому, на твою думку, росіяни так довго намагаються взяти Бахмут? Тому що ми пригадуємо, в принципі, були схожі міста, там і Сєвєродонецькі, і Лисичанські, і в інших областях України, які, на жаль, тоді падали набагато швидше. Розуміємо, що це вже зовсім інший етап війни, інший рівень підготовки сил оборони, але все-таки штурм міста відбувається більше ніж півроку, по суті, ще з кінця літа. Можливо, який секрет успіху ЗСУ, на твою думку, і чому росіяни досі, втрачаючи такі великі ресурси, не можуть його взяти? Секрет успіху України – це люди і героїзм людей, які там, і які долею випадку дуже часто стають героями. І мені здається, що якби не люди, не сили оборони, не ті рішення, правильні чи неправильні, які приймаються військово-політичним керівництвом, то певно Бахмут вже би впав. А так, ну, все дійсно тримається на тих солдатах, які там на позиціях, в дощ, в от таку погоду, в набагато гіршу погоду, які там воду п'ють не з пляшки, а безпосередньо вода замерзає, та, і вони просто цей лід там обсасують. Тобто все тримається на людях. І чому Росія хоче захопити Бахмут? Ну, перше, мені здається, це те, що певний символізм, який вони самі надали цьому місту. А друге, вони просто хочуть знищити нас. І неважливо, чи це буде Бахмут, чи якесь інше місто. Зараз вони просто пішли настільки ва-банк на цій ділянці, що відступити для них – це програти не тільки військово, але й з цієї символічної точки зору. Тому вони будуть до останнього битися і намагатися захопити це місто. А Збройні Сили України, поки є можливість, будуть до останнього триматися в цьому місті. І я сподіваюся і вірю в те, що наше командування у випадку потреби прийме правильне рішення і що вихід з Бахмуту, якщо він відбудеться, що він не стане трагічним для сил оборони. Зараз ми перебуваємо в символічному місці на меморіалі Героїв Небесної Сотні. В принципі, саме з їхньої діяльності почалась така велика історія протистояння з Росією вже в новітній історії. І взагалі це інтерв'ю ми присвячимо до Дня добровольця. І скажи ти, як, власне, доброволець, яким є український доброволець, власне, після 24 лютого минулого року? Яка була твоя особиста вмотивованість? І взагалі, якщо можна скласти отак портрет українського бійця, який добровільно пішов захищати батьківщину, знаючи про всі ризики на цій війні? Мені здається, що єдиний портрет дуже складно скласти, тому що ми маємо в розрізі українську армію, яка є дуже різною, складається з дуже різних людей. Знову ж таки, це мобілізовані, це контрактники, це добровольці, але все одно, які були мобілізовані за процедурою, як я, наприклад, так? Це дуже різні люди, дуже різних політичних поглядів, іноді діаметрально протилежних в одному підрозділі, але це люди, для яких це, певно, про цінності. Це про цінності як для Героїв Небесної Сотні, так, для їх подвигу, це про цінності для нас зараз. І плавно переходячи до моєї мотивації, русський мір, те, що він несе, вже багато-багато років, і це почалося ще до України, він не несе нічого хорошого. І для мене це питання є таким екзистенційно важливим, тому що тут або ми, або вони. І це правило війни, головне правило війни. Біле-чорне. Ми, вони. І для мене тому це і було, напевно, головною мотивацією, хоча міг би, напевно, і не вертатись, але я знаю, що цей звір, да, цей Левіофан жахливий, він має бути знищений рано чи пізно, тому що якщо зараз не зупинити Росію, не зупинити її в Україні, вона піде далі. Вона піде в країни Балтії, вона піде в Польщу. Навіть якщо вона не піде далі географічно, а в просторі далі продовжує існувати, як така єдина держава, то далі з тим всім зіткнуться мої, твої діти, наші онуки. І хай вже тоді моє покоління буде втраченим, аніж втраченим буде покоління моїх дітей і онуків. Десь така моя мотивація, і я думаю, що колеги військовослужбовці зі мною погодяться. Тим не менш, я думаю, багатьом людям складно ухвалити такі рішення. В когось вже є сім'я, діти, і з одного боку ти захищаєш країну, з іншого ти мусиш покидати свою сім'ю. От, власне, як твої рідні відреагували на це, і з чим тобі довелося попрощатися в цьому цивільному житті і приміняти натомість військові якісь побутові обставини в тому числі? Ну, щодо реакції сім'ї, то, як каже моя дружина, я б, якби ти не пішов, то, певно, ну, ми б і не були разом. Та? Тому що, ну, коли ви маєте якісь стосунки, це про розуміння, як людина буде діяти в тій чи іншій ситуації. І вона з цим тисячу разів не погоджувалась, вона плакала. Їй тяжко і зараз, в тому числі, коли я перебуваю на відстані. Але вона приймає цей мій вибір. І так само, певно, зробили мої батьки.
Ну, що вони могли зробити? Вони не можуть приїхати там за ручку мене забрати і сказати, ні, ти туди не підеш. Все, що їм лишається, це прийняти. Зі свого боку я забезпечую постійну комунікацію, наскільки це можливо, що з дружиною, що з батьками, щоб вони не переживали. От. І ну, це знову ж таки, це про вибір. І я знаю, що багато сімей розпадаються внаслідок війни, в процесі війни. Але ну, в мене так навпаки сім'я створилась не завдяки війні, але війна стала певним каталізатором пришвидшення цих процесів. Тому тил, який ми маємо, наші сім'ї, це не менш героїчні люди, насправді, ніж ті, хто в Бахмуті, тому що вони чекають, вони переживають. І я знаю, що це таке, коли ти чекаєш людину з виходу, і ти не знаєш, що з нею буде далі. І це набагато легше морально, ніж навіть бути там і бути в епіцентрі цього всього. Тому що коли ти сам актор того всього, ти дуже добре розумієш, що від тебе залежить. Туди подивитись, там послухати, ти знаєш, ти впевнений, ти володієш всією інформацією. А коли ти просто знаєш, що людина вибула, ти не маєш з нею зв'язку, це набагато страшніше. Тому я б сказав, що героїзм захисників України і захисниць – це не тільки про фронт, але й про тил, який дозволяє, по-перше, країні далі функціонувати, а по-друге, нам знати, що ми комусь треба. І те, що ми робимо, воно не для абстрактної якоїсь ідеї, а для конкретних людей, для конкретних наших сімей. Власне, ти сказав про свою дружину. Розкажи, як так сталося і коли саме ви вирішили одружитися. Ну і, власне, як зараз створюються сім'ї в умовах війни, коли один з партнерів, зазвичай, мусить перебувати десь далеко і постійно в небезпеці. Який твій досвід? Я хотів робити пропозицію своїй дівчині ще раніше, ну ще до війни. Але ми мали мати певну подорож в Париж в серпні місяці 22-го року, але не сталося. І, власне, моя дружина, вона на початку війни не повернулася, вона допомогла виїхати з своїм батькам, своїй молодшій сестрі, і вона була з ними певний час в Польщі, далі в Литві, і потім тільки повернулася в Україну. І коли вона вже повернулася, це, до речі, було незадовго до того, як я їхав, а я відчував, що рано чи пізно ми поїдемо, я просто вирішив, що нема що втрачати. Ну, я впевнений в цій людині, був, є і буду. Тому просто от якось воно так співпало. Я прийняв таке рішення, порадився там з її подругами стосовно вибору там самої каблучки та як це має виглядати. Далі написав такому музиканту, як Макс Пташник. Дуже крутий чувак. Просто написав, кажу, дивись, така ситуація, я хочу зробити пропозицію своїй дівчині, скоріш за все, скоро їду на схід. Він попросив номер телефону, набрав мене, каже, чуваче, як я тобі можу допомогти? І разом в кооперації з ним ми це все зробили. Та в травні місяці я зробив пропозицію, одружились ми пізніше вже в липні місяці, коли я вже виїхав зі Львова. Найближчим безпечним містом тоді була Полтава. Власне, в Полтаві ми розписались. Провели перші дні нашого сімейного життя, далі поїхали до моєї родини в Запоріжжя, яка зараз там знаходиться. От і моя короткострокова відпустка швидко достатньо закінчилась, пролетіла. І та, от зараз, коли я приїхав сюди на пару днів, я перетнув нарешті межу тиждень сімейного життя з дружиною, хоча по факту от, в липні місяці вже буде річниця. Ось тому бути сім'єю – це важко, бути в стосунках – важко, бути в стосунках на відстані – це ще важче. Але це про прийняття і про готовність працювати над собою. І в деякі моменти не перегибати, в деякі моменти… Ну, стосунки – це робота, і це просто особливо важкі умови праці. От і все. Ще декілька днів тому ти був в самому пеклі, в Бахмуті, а зараз ти в центрі відносно мирного Львова. Скажи, які відчуття, як відрізняються ці два світи, світи цивільних і світи військових, які зараз безпосередньо в зоні бойових дій? В принципі, ну, я погоджуюсь з тим, що це дійсно два різних світа, та? І адаптація складна. Я не так довго знаходжусь в зоні безпосередньо бойових дій, і мені, певно, трошки легше. А от ті люди, які там знаходяться багато-багато місяців, Це, я думаю, дуже складно повертатися сюди і так само важко повертатися назад. Це різні реальності. Так, тут люди, там люди, однозначно. Проте ті речі, які ну, тут, у Львові, є повсякденними і необхідними, там опалення, гаряча вода, там, нормальна їжа, да, то там вони стають менш важливими, я б так сказав. І, власне, ти можеш задовольнятися якимось елементарними
речима, да, і там нехай в тебе не буде гарячої води, але в тебе буде холодна вода. Холодна вода насправді це дуже круто. Холодна вода може стати гарячою. Холодна вода може тебе напоїти. В ній можна розігріти їжу, нею можна помитися. І, в принципі, на воді можна трошки прожити, якщо немає їжі. От і ну просто ти починаєш сприймати все з точки зору виживання і що тобі це може якось допомогти. От, але я дуже тішуся тому, що все-таки оця можливість різних світів вона є. Тому що однозначно в Бахмуті не може бути так, як у Львові зараз. А от у Львові, як в Бахмуті, може бути. І наша задача робити все, щоб це не сталося ні тут, ні в будь-якому іншому українському місті, селі або селищі. І тому добре, що є ці реальності, добре, що цивільні люди не до кінця уявляють цю війну і не можуть, і не переживають її до кінця так, як переживають військовослужбовці, які кожен день бачать те, що бачать, і смерть, і все інше, що супроводжує війну. Тому дійсно це два різних світи, і добре, що вони співіснують разом. Головне, щоб вчасно переключатися, і головне, щоб люди в тилу не забували, що все-таки війна вона йде, вона триває, і від неї неможливо втомитися. Говорячи про ці два різні світи, як військовому, чи є якісь речі, які говорять цивільні, як вони бачать цю війну, яких, можливо, би не хотілося від них бачити і чути? І навпаки, чи є щось таке, що чого ще не вистачає вітилу для військових? Мені не подобається дуже сильно маніпуляції, коли будь-що порівнюється з війною, тому що це поплюжить пам'ять моїх друзів, які загинули, і людей, які там воюють далі. Тому війна є війною, і мені здається, цивільні не мають говорити про війну, не мають робити висновки стосовно того, чи мають тримати Бахмут, чи не мають тримати, тому що ми, військові на місці, не завжди володіємо ситуацією, що говорити вже про цивільних. І тому, певно, мене оце зачіпає. І, в принципі, ти починаєш якось сприймати більш різкіше якісь речі, навіть побутові, та? Тому що раніше ти міг би промовчати, на що закрити очі, але ти звик до того, що ну, отак має бути правильно. І, відповідно, повертаєшся тут, і якісь речі такі, отак має бути правильно, а воно так не відбувається. Тому що для багатьох цей злам не відбувся в цивільному житті. І від того можете бачити військовослужбовців агресивних, та, які вимагають справедливості, тому що там ти звикаєш до того, що ти мій брат, я за тебе горою. І тут так само хочеться, що людина, люди, які тебе оточують, вони так само твої брати, вони за тебе горою. А тебе намагаються там намахати або ще гірше щось. Тому, певно, не вистачає цього розуміння. Воно є, але воно до кінця прийде тільки з часом. Ну і, звичайно, те, що має бути, і, на жаль, те, що зараз я не бачу активно, зокрема, і по своїх побратимах з інших підрозділів Сил оборони, це робота з психологами і реабілітація, яка має бути для військовослужбовців. І після поранень, і після повернення з війни, ну, нас чекає ще одна війна, але вже з нашими внутрішніми демонами і адаптацією людей, які бачили жахи, яким треба пробувати повертатися до нормального життя. Ну, от, власне, після закінчення війни, після нашої перемоги, десятки, ще не сотні тисяч ветеранів повернуться, і, вочевидь, це буде складний процес адаптації для них, і, зокрема, для цивільних, тому що багато хто не знає, як правильно з цим поводитися. Як нам, цивільним, варто до цього підготуватися? Ну, що насамперед важливо пам'ятати? Важливо просто чути людину. Ну, знову ж таки, як в будь-яких стосунках, та важливо поступатися своєму егоїзму і пробувати зрозуміти людину та і надати їй допомогу. Ну і плюс базове це робота з психологами. Ну це стосується і сімей військовослужбовців, так само і інших людей, тому що ми всі травмовані війною, так чи інакше. Хтось глибше, хтось менше, але всі. Навіть ті, хто жодного разу не бачили обстріли, не чули свисту ракет, всі ми травмовані війною. І це треба прийняти як факт для початку, щоб далі вже з цим працювати. А так основне це чути, розуміти один одного, не боятися говорити про проблеми. І певно, що багато сімей ще після війни розвалиться, і це так само треба приймати як факт, тому що часто люди, які вертаються звідти, вони вже будуть зовсім інакшими, так само, як і люди, які лишились тут за цей рік, два, три місяць, вони так само вже не будуть такими, як були до того. І це теж треба приймати і намагатись якось ці кути не робити такими відчутними. Знаю, що на війні ти завів собі нового чотирилапого друга, стоїмо біля символічного місця, біля мармеладного кота. Розкажи, як в тебе з'явився на війні кіт, яка в нього історія взагалі?
Це було ще на Харківщині, ми їхали вночі, був дощ, і посеред дороги побачили, власне, котика. Ну, це вже було не кошеня, але це ще не дорослий кіт, який просто стояв посеред дороги і міг потрапити під колеса. Ну, відповідно, як в Сапковську у «Відьмаку», та правило Большака, просто його підібрав, ну, значить, така вже моя доля. Підібрав, коли ми їхали під пісню Степана Гіги. Я сказав, що це буде кіт Степан, ми приїхали в розташування. Кажуть, так це ж не кіт, це кітка. Ми такі, ну ладно, тоді буде Стефа. От, а потім в підсумку з нами жив ще один кіт, який за свій норов і характер отримав кличку Шуфрич. І сказали, ну не може, яка Стефа і Шуфрич? Шуфрич і Юлька, на честь однієї політикині. От, і, власне, так ми й жили. Потім ми переїхали на Сумщину. Я зрозумів, що важко ці всі переїзди даються котику. Попросив, щоб мама його забрала собі додому. І мама приїхала, побачила, що насправді Юлька, Стефа, насправді такий кіт Степан стільки місяців був. І зараз це вже дійсно дорослий кіт, під наглядом, всі хвороби вилікували, всі, які треба прививки, йому зробили. І він чекає на мене, коли я повернусь, коли зможу його забрати. Наразі це вже доросла тварина. Не знаю, чи який ми врятували, чи не врятували. Можливо, і хотіла б далі ця кітка-кіт лишитись далі на Харківщині, ну, але вже так доля склалася. Та, тому війна може давати щось і хороше, насправді. Скажи, як війна, на твою думку, змінила нашу країну, наших людей, і якою має бути наша країна після завершення цієї війни, після перемоги? За які цінності ми воюємо зараз? Мені здається, війна однозначно змінила, та, це така аксіома. А питання, як воно буде далі, і мені здається, це вже треба після того, як все закінчиться, вже тоді треба говорити, розбирати. І ті люди, які вернуться з війни, так, і суспільство, нам всім треба сісти за стіл і зрозуміти. Ясно, що це однозначно європейська інтеграція. Ясно, що це однозначно демократія і ті всі речі, які відгукуються в українському суспільстві, починаючи з Революції Гідності, Помаранчевої революції тощо. Питання просто в тому, щоб це систематизувати, так, і зробити так, щоб це нарешті в Україні запрацювало системно, і щоб це трималось не на персоналях, а на інститутах, на різних складних елементах, які складаються в державу Україна. Але головні цінності, певно, лишаються тими самими, за які загинули герої Небесної Сотні. Це гідність, так, це воля, свобода і свобода вибору людини. Розумію, що запитання складне і ніхто не знає точно на неї відповіді, але як ти думаєш, коли ми переможемо і що для тебе буде перемогою? Реально, дійсно, на це питання неможливо відповісти. Мені здається, що навіть в генеральному штабі не знають, коли ми переможемо. Це однозначно станеться тоді, коли ми повернемо наші території. З військової точки зору, я думаю, що війна закінчиться, коли Крим повернеться до складу України. Це буде означати те, що ми перемогли. Звичайно, хотілося б, щоб була зруйнована повністю Російська Федерація, але це вже, знаєте, програма плюс така. Багато хто говорить, що війна закінчиться несподівано, так само, як почалась. Можливо. Тому що, як показує досвід моєї служби і війни, багато речей відбувається несподіваним. Ти ніколи не знаєш, коли тобі треба буде переїхати в інший регіон, коли треба буде виконувати наказ. Ти постійно в бойовій готовності. Тому, певно, що і війна закінчиться так само несподівано, приємно. І хотілося б, щоб це закінчилось виключно на умовах України і якнайшвидше, щоб ті люди, мої побратими, мої сестри, щоб всі вони якнайшвидше повернулися до своїх сімей. Перший день після перемоги. Яким ти його являєш і що ти, власне, зробиш в першу чергу? Перший день після перемоги я, скоріш за все, буду ще в складі сил оборони і багато чого не зможу зробити. Але в чому я буду точно впевнений? Що коли вже я буду не перший день перемоги, коли я буду знати, що я вже демобілізований, я вже не військовослужбовець, я точно візьму квитки, повернусь в свою відпустку, яку мені не дали відбути до кінця, повернусь на Канари і відпочину і відсвяткую вже там. І вже попередньо домовився навіть з побратимами, які сім'ями готові до мене доєднатися. Ну і які, власне, подальші плани на життя в Україні, яка перемогла, військовому з досвідом, яким ти бачиш своє майбутнє? Я хотів би далі працювати в тій сфері, в якій пробував працювати до війни. Це сфера аналітики, можливо, військової аналітики. Я думаю, все буде залежати від тих умов, в яких ми опинимось, коли війна закінчиться. Плани є, їх багато, і плани те, що дозволяє триматися купи.
однозначно я продовжую своє щасливе сімейне життя вже не на відстані. Однозначно я допоможу відбудувати батьківський будинок, який знищений. І я думаю, що ми просто будемо далі жити, і всі проблеми, які були у нас і будуть у нас, в порівнянні з тим, що було, вони будуть дріб'язковими. Олексію, нехай наша перемога настане якомога швидше. Тому дякую вам за інтерв'ю і дякую за вашу роботу. Дякую за інтерв'ю і все буде Україна.